Здравствуйте, в эфире студия «Репортер» и я ее ведущий Константин Гречаны. Сегодня у нас в гостях Руслан Форостяк, ведущий консультант начальника областной национальной полиции. И, конечно, о работе национальной полиции мы сегодня и поговорим. Вітаю вас, Руслане, в нашій студії. Вітаю, дякую за запрошення. Дякую, що прийшли. Давайте почнемо з найбільш свіжих новин. Сьогодні відбувся мітинг громадських активістів біля ГУНП. Вони останнім часом стали вже такою певною традицією. Да? Але сьогодні, на відміну від інших мітингів, активісти перекривали вулицю. Розкажіть, як ви оцінюєте їхні дії, чим закінчилася ця акція? Ну, я з повагою ставлюсь до проявів будь-яких протестних проявів громадян. Тим більше, що вони прийшли демонструвати своє обурення з приводу побиття активістів. Вже третій випадок протягом цього року, коли на одного з активістів здійснюється напад, і це збурює суспільство, резонанс. Хочу сказати, що ці справи, якщо по-гарячому не розкриваються, потім їх розкрити дуже важко. Чому? Тому що ознаки такого злочину, коли там напад є на активіста, він або носить характер замовний або залякування, або ще чогось, коли взагалі невідомо мотив злочину і відпрацьовується він по різним версіям, починаючи від пограбування, закінчуючи побутовими та політичними. І дуже великий комплекс і дуже комплекс заходів мається на увазі слідчих дій задіяний. Трекамери дивиться годину до перегоди, годину після. Ми же ціле місто передивлятися. Це тільки неділю сидіти, відео дивитися камери. Потім багато негласних слідчих дій, цілий комплекс розвертається. Це дуже складно. І загалом такі злочини безперспективно щодо розкриття, якщо вони по гарячим слідам не розкриті. Навіть бувають випадки, коли громадські активісти замовляють, наприклад, політична сила до того, щоб попіаритися. Це я не роблю ніякі паралелі, щоб не було спекуляцій. Але були випадки такі на моїй пам'яті, коли деякі політики чи партії замовляють на свого активного члена ніби напад для того, щоб збурити, щоб попіаритись і таке інше. Ну, я не хочу сказати, що це відбулося, або з метою провокації. Дійсно, це вже третій випадок, тому громадяни обурені, прийшли висловити своє обурення під стіни ГУНП, що вони зробили це законно, їм надали цю можливість. Але потім чомусь якось виникла ідея перекрити вулицю. Це вже я хочу сказати, що я не можу підтримати, тому що люди, які намагаються або прагнуть, або демонструють повагу до закону і турбуються про інших громадян, вони в першу чергу мають самі закон поважати і турбуватися дійсно про громадян. Тому що перекрити в центрі міста вулицю в час пік – це тільки незручності визиває, коли півміста стоїть пробки, роздратовані. Взагалі, я б радив будь-яким активістам, які опікуються проблемами громади, ніколи цього не робити, тому що будь-яка акція зразу йде з знаком мінус, а не з знаком плюс. Коли є обурення, коли плюються, кричать, коли конфлікти виникають з автолюбителями чи з іншими громадянами, що стикаються з такими незручностями. Це просто така картинка ганебна. Але також хочу відмітити, що вони, певно, зрозуміли свою помилку, тому що це тривало зовсім невеликий час. Вони не заблокували на годину чи на дві центр міста, вони заблокували вулицю, ніби як попереджувальну акцію, буквально на декілька хвилин. Певно, потім хтось їм чи дав пораду, чи що, що цього не слід робити, вони звернулися і пішли до прокуратури. Але діалог у вас відбувся? Ми спілкуємося з всіми представниками тих активістів, які були присутні, спілкуємося без будь-яких обмежень, вони можуть звертатися до будь-яких інститутів правопорядку, чи до прокуратури, чи до органів поліції будь-якого рівня, чи до райвідділку, чи навіть в громадську раду, чи до особисто до головіна, без будь-яких обмежень. Ця акція мала на меті не спілкування з органами поліції, мала на меті привернути увагу суспільства, журналістів, визвати в суспільстві резонанс стосовно цих подій, власне, що вони робили. Ми там не могли їм якось чи посприяти цьому, чи заборонити. Це їхнє право на мирний протест, на обурення, на висловлення. Це досить поміркована і нормальна позиція.
От дійсно, ви сказали, що три випадки протягом достатньо такі, ну я б не сказав року, вони ну, дивіться, протягом достатньо. У нас резонансна подія – це побиття Світлани Подпалої, активіст, да. Який критикує діяльність забудовників різних в екологічному такому сегменті, працює активіст, таку опозиційну до міської влади позицію демонструє. І я вам скажу, що по ній був зроблений весь комплекс слідчих дій. Дійсно, були передивлені, як я вже говорив, камери за годину до події і прослідковано потім весь маршрут цих зловмисників після. Відпрацьовані всі можливі версії. Відкрито 20 проваджень, тільки вдумайтесь цифру, 20 проваджень на негласні слідчі дії. Коли ловлять якусь банду злочинців небезпечних, відкривають максимум 5. Цього досить, а тут навіть відкрито 20. А щоб ви розуміли, одне провадження, негласна слідча дія, це і спостереження, це і прослуховування телефонів, засобів зв'язку, і це досить багато задіяно і працівників, і технічних засобів тільки на один, на одне впровадження. Ну є певні от результати якісь, дають результати, тільки це тривалий час треба тримати цей негласні слідчі дії, це до півроку може тривати, і це довгий період, тому що враховуючи резонанс, зловмисники зачаїлись, затаїлись для того, щоб вийти на замовника, по-перше, по-друге, це треба просто набратись терпіння і чекати, і працювати. Ви казали, що невелика ймовірність, коли не затримано по гарячих слідах. Да? От дуже це, тяжко. Да. Це такі... стосується, власне, Світлани Подпалої та стрілянини хлопця із Сокола. Сподіваємося, що ми рано чи пізно, ми б тоді не розвертали таку потужну діяльність, рано чи пізно ми на замовників вийдемо. Це, по-перше, справа честі, по-друге, ми хочемо продемонструвати і показати всьому суспільству, що правоохоронці не є якісь політично заангажовані, чи ще щось, чи не впливають якісь там нерозумілі, чи політичні, чи кланово-олігархічні групи, як нас намагаються звинувачувати в Одесі, часто різними маніпуляціями тягають тих правоохоронців з Оракова в різні боки, як я кажу, на свою сторону. Але якщо, наприклад, були задіяні мешканці з інших міст для виконання цієї роботи, ну, замовний характер, якщо має, то це дійсно виникає труднощі встановлення цих осіб, тому тільки негласні слідчі дії, що сподіваємось, десь вони проколяться і ми будемо розуміти, хто де і що. Справа пані Подолянки, да, активістки відомої в Одесі Аліни Подолянки, яку також нещодавно побили. Там більше вже, шансів да, є. Вже є обличчя, вже конкретно є запис фоторобот із камери, який подорожує по мережі Фейсбук. Фоторобот, да. Але бачите, тут із-за того, що так засоби зараз масової інформації працюють і соцмережі, що і фоторобот, зловмисники так само моніторять діяльність правоохоронців та резонанс суспільства навколо цього. Вони розуміють, що вже фоторобот гуляє. Звичайно, що людина, яка підозрюється в скоєнні цього злочину, вже залягла на дно і буде там сидіти тихенько до тих пір, поки ми її там звідти не виковиряємо. Але воно створює ось ця інформаційна такий резонанс, він створює і труднощі в розшуку. Тобто треба завжди надавати деякий час, хоча б до неділі, тримати це все в тишині для того, щоб ефективно діяти і затримувати зловмисників. А якщо це виплеснулось буквально через години в соцмережі, в засоби масової інформації, в телевізор, в інші види комунікації, зловмисники так само проінформовані стосовно всього, що відбувається, і, звичайно, вживають заходів для того, щоб сховати, щоб їх не затримали. Чи встановлені вже особи, які от всі бачили їх на відео? Ні, особи не встановлені, відпрацьовується, є фоторобот, є декілька версій, по ним працюється робота. На жаль, бачите, був правоохоронець на місці події, він не зміг його затримати, тому що особа застосувала холодну зброю. Він же ж не знав, оцей правоохоронець, який там випадково був в цивільному одязі, випадково він йшов занять, він займається зараз в Академії внутрішніх справ, що на Успенській, він йшов до зупинки. І він думав, що це був скоєний напад з метою пограбування, там, чи цепочку намагались зірвати, щось таке. Ну, він так зрозумів. Тому він просто дав відсіч, а коли побачив, що той хоче застосувати ніж, він подумав, що не стоїть його здоров'я
чи життя не вдалі спробі пограбування. І тому, не, якби він знав, що це якийсь активіст відомий чи ще щось, можливо, він би був більш наполегливий, і щоб затримати цього злочинця. Сьогодні така взагалі доба була достатньо гаряча. Вночі стався на Люздорській дорозі конфлікт між двома групами, яка щонайменше одна з яких була на підпитку, кинули гранату, вибух. Ну, скажіть, так, подробиці, і чи встановлено взагалі, звідки в людини виявилася бойова граната? Це дуже такий для нас, ми увагу тримаємо на цьому, тому що застосування будь-якої зброї, яка зараз, чи гранати, чи вибухонебезпечних речовин, це дуже таке, знаєте, для нас, по-перше, триває праця зброї. Вибухівка, да. І по-друге, це говорить про те, що все-таки у громадян на руках є, можливо, це військовослужбовець, і ще хтось, є в наявності велика кількість зброї, небезпечних речовин. І з того, що мені відомо, як там зараз слідчі дії встановили, одна компанія, що була на підпитку, причепилася до одного перехожого, який йшов собі десь там поруч, і виник в них конфлікт. Вони навіть його щось там намагались чи побити, чи ще щось. Він десь відбіг, потім повернувся вже з гранатою. Це, ну, я не буду зараз там ніяких натяків робити, чи він там десь поруч живе, чи ще щось. Це також для того, щоб встановити цю особу, щоб знайти. І з метою помсти своїм обідчикам, так скажемо, він шбурнув на них гранату РГД-5. Добре, що не Ф-ку, бо тоді, певно, ми би легкими ушкодженнями не обійшлися. А є вже дані, чи він був от в адекватному стані? Ну, ми ще встановлюємо цю особу, тривають слідчі дії пошукові, розшукується ця особа, встановлюється. Стосовно громадян, які приймали участь в конфлікті з ним, це дійсно вони були на підпитку, компанія ціла, вони там помнять, там не помнять, тому що добряче були на підпитку, але, слава Богу, з них ніхто не постраждав, серйозно, там легкі ушкодження. Дві особи, наскільки я знаю. Так, дві особи були травмовані, але там легкі тілесні. Зараз тривають слідчі дії, це дійсно для нас. Але з другого боку хочу відмітити, що це не, знаєте, не спроба пограбування там з застосуванням гранати чи якийсь ще такий злочин. Вони виникло на рівному місці, не знаю, там, як це буває, вічно на підпитку. У нас дійсно вчора такий день, якийсь вечір був, два неадекватних п'яних водія. Один, ви знаєте, жінку на Говорова недалеко, це недалеко від вашої студії затримали самі громадяни, а інший в'їхав на Старосінній площі в павільйон, де торгували квітами. Ну, я скажу, що ці випадки, ми, от, наприклад, що стосується особи, що в'їхала в павільйон, і коли її доставили до лікарні, от я вам хочу пояснити, наскільки змінилось ставлення людей, попри критику, попри що все погано. І через 15 хвилин після того, як доставили цю особу до лікарні, я вже знав, що, по-перше, якась трапилась подія на Старосінній площі з різних джерел. Це 3-4 джерела мені зателефонували, що трапилось і таке інше. Наскільки все розповсюджується скоро. По-друге, коли доставили особу до лікарні, через 15 хвилин я вже розмовляв з її сином. Тобто в мене вже навіть телефон сина був, у якого я з'ясовував обставини. Чому? Тому що я дуже переживаю, коли є якісь неадекватні дії з боку поліції чи якісь маніпуляції стосовно цього. І я намагаюся не просто бути, знаєте, як там якимось поглядачем за тими поліцейськими ганяти їх, чи навпаки бути ширмою і перекривати їхню діяльність, інколи недолугу. Треба визнавати, що питання до правоохоронців є. Ми робимо тільки перші кроки на шляху до того, щоб поліція відповідала нашим уявленням, що таке має бути поліція, чи нашим мріям навіть. І я намагаюсь бути максимально об'єктивним, вислухати одну сторону, іншу сторону, в реальну, щоб зрозуміти реалії, реальні обставини і бути безупереджено об'єктивним максимально і оцінити цю ситуацію. І тому я вже знав, що там трапилось, це буквально через 15 хвилин. І от, власне, про те, якою ми хочемо бачити поліцію, да, про мрії. В Одесі відбулася така подія, да, широке громадське обговорення стратегії реформування МВС-2020. Да. Розкажіть трохи детальніше, хто брав участь в ньому, які ідеї висувалися? Реформою і подальшою. Реформа ж МВС, на відміну від загальноприйнятого якогось такого висновку, що ніби там навіть я чув якісь такі реформи,
реформа не вдалася чи вдалася, якісь такі оціночні. Ну вона триває, принаймні. Вона просто триває, це був перший крок, звичайно. І це ще, по-перше, дуже багато управлінь служб треба розгорнути. По-друге, є ціла концепція, стратегія розвитку МВС, до якої входить не тільки поліція, а й інші служби, адміністративні служби, які надають адміністративні послуги населенню, ну, центру адміністративного обслуговування. Туди входить Державна служба надзвичайної ситуації, туди Державна прикордонна служба, міграційна служба входить. Це досить великий інфраструктурний прошарок і досить такий потужний інститут держави, куди дуже багато входить управлінь, багато інститутів, які опікуються і надають послуги МВС суспільству. І є концепція, яку підтримали і розробляли, займається цим замміністра Арсена Авакова, замміністра внутрішніх справ Тетяна Ковальчук, яка займається цим фахово цим питанням, долучає громадські інститути. І мені, я дуже пишаюсь тим, що, власне, суспільне обговорення перед тим, як перейти до реалізації цієї реформи, збирають з різних регіонів різні думки стосовно по приводу цієї концепції. Збирають вони у експертного середовища, у громадських діячів, у громадських різних прошарків і секторів, у експертів, у правознавців. І з цією метою почалося власне суспільне обговорення саме з Одеси. Презентували в Києві для міжнародної спільноти і для України. Це офіційно, звичайно, в Києві, в самому міністерстві, але суспільне обговорення почалось саме з Одеси. Приїхали в нашу Академію внутрішніх справ. Ну, нещодавно, декілька днів тому, приїхала сама Тетяна Ковальчук зі своїми помічниками. На базі запросили туди досить багато представників і поран служби, і громадських діячів, навіть таких, ну, на слуху, які в нас це був, навіть запросили комітет виборців України, працюють, ви знаєте, Бойко опікується, працює, він такий громадський діяч, який конструктивний, тобто дуже багато громадських ініціатив він виконує і, в принципі, є результат. І тому він користується авторитетом, його думка цікавить, його також запросили на це обговорення. І, власне, будь-хто бажаючий, навіть звичайний громадянин може долучитись, є на сайті МВС, ну, той, хто знає це, хто має доступ до мережі інтернет, хто цікавиться цим питанням, він може зайти, зробити чи зауваження, чи запитання, кожен буде врахований, чи кожен отримає свою відповідь. Це досить цікавий підхід до реформи, досить такий, я от бажаю успіху, я, ну, всяко хочу побажати успішній реалізації цієї реформи. Це так, як має бути. І я дійсно мрію, що ми отримаємо ту структуру МВС, ту поліцію, звичайно, не завтра, не післязавтра, а треба почекати декілька років, треба виростити нових поліцейських, виростити нову касту, нові інститути, нові, щоб з'явилась нова система цінностей у суспільстві, в самих цих органах, щоб була гідна зарплата, достойна, щоб була соціальна підтримка у тих поліцейських, щоб вони думали не про хабарі, не кришувати там ту вуличну торгівлю, а гідно і дійсно служили та захищали наш народ. Ну, будемо сподіватися, що так незабаром і буде. Я дякую вам за цікаву розмову, дякую, що прийшли. Я напомню, що в ефірі у нас був Руслан Форостяк, ведучий консультант начальника обласної національної поліції. Студію провел Константин Гречаний. Оставайтесь на репортерах.